Це виїзд з села Нижні Ворота на автошлях міжнародного значення Київ-Чоп, де стоїть поліцейський пост. Водії скаржаться, транспортна розв'язка незручна. Ну, плохо так, немає, ну, розметка, плохий обзор, ну, плохо, коротше. За стоп лінії, далі плохо видно, самі сплошні плохо видно. Наліво мені дуже важко побачити, що відбувається, і в даному випадку ці блоки, якби, якраз виправдовують наявність знака «Стоп», тому що якщо б машини їздили з звичайною швидкістю, то я би просто не встиг зреагувати. Але якщо забирати ці блоки, то тоді, відповідно, зникає необхідність мені зупинятися тут. Особливо при маневрі направо. Я і так в межах населеного пункту їду 50 км в час або навіть менше. То коли я повертаю направо, то абсолютно зміст цього от знаку він для мене, наприклад, не виправданий. Враховуючи скарги водіїв, один із депутатів Оловецької районної ради Анатолій Сличко звернувся за підтримкою до депутатського корпусу. Стоять блоки і так далі. Стоїть один знак «Стоп», да, він потрібен. Але поставили і це, якщо ти виїжджаєш з дороги з Воловецької тоді. І для того, що ти зупиняєшся, ліва сторона обзору закрита, треба виїжджати чулі на проїжджу частину, дивитися, чи пропускати машину, чи не. На якій підставі розміщено стаціонарний пост патрульної поліції у межах села Нижні Ворота та надіслати копії відповідних документів? Два. На якій підставі встановлено знаки пріоритету 2-2-СТОП та надати копії відповідних документів? І вирішити питання про переміщення бетонних блоків, які заважають огляду. Це в'їзд в нашу область. І цей, там виявляється багато. Кожного дня йде реєстрація, кожного дня там виїжджає слідча оперативна група, виявляє як холодну зброю, так і вогнепальну зброю, так і наркотичні речовини. Депутати підтримали депутатський запит до Служби автомобільних доріг та управління патрульної поліції у Закарпатській області. То депутатський запит пішов, будемо чекати відповідь.